Николай, привет. Сегодня сенсационная победа. И, честно говоря, почему сенсационная? Потому что старт все же выше по позициям. Но у них сбор был не самый лучший. Когда вы почувствовали, что можете забирать сегодня 3 очка? И был ли такой момент? Ну, взагалі, як нам на початку гри, ми думали, що буде така досить рівна гра, що, в принципі, і в них збір не дуже гарний, в нас так само втомились просто. Ну, але, в принципі, коли ми забивали, появлялися якісь бажання грати далі, нестись вперед, забивати, тобто це сил додавали, я думаю, за рахунок цього і ми виграли. Трішечки, можливо, пощастило, можливо, пальці трішки пощастило. Ну, це футбол. Устали играть с молодой командой, потому что командный возраст, там только один возрастной игрок, это Коль Сергей, а так, в принципе, очень молодая команда. Ну, там возрастный, но он бегает, наверное, краще, чем я в свои 25. Yeah. Ну так, звичайно, вони бігають, носяться по полю, мені здалося, що вони взагалі не втомлюються. Можливо, чуть-чуть підсіли, але не так, як ми. Я вже, наприклад, ривок туди, ривок назад, і вже було видно, там Юра взагалі поле, що не міг вернутися просто, ноги ватні. Ну, втомились дуже сильно. Ну, я с победой поздравляю. Спасибо. Да, благодарю за интервью. Спасибо.